Долучимо Анну Миронюк до нашої розмови. Це журналістка видання «Київпост». З перших вуст з колективу почуємо те, як це відбувається. Анно, доброго ранку. Раді вітати вас на четвертому. Доброго ранку. Ну от ми стежимо за тим, що відбувається навколо видання, в якому ви працюєте, і ми от навели кілька заяв, зокрема і речника президента, зокрема і думку, яку чути з колективу. Що зараз відбувається? В якому зараз стані робота видання? Чи дійсно весь колектив нині звільнений? Колектив звільнено станом на ранок вчорашнього дня. Що зараз відбувається? Я в себе вдома, нічого, ми не працюємо. Сайт не функціонує, доступу до нього ми не маємо, як і до соцмереж Київпосту, Фейсбуку, Твіттеру і так далі. Наша робота повністю припинена. Що було напередодні? Як вас готували до цього? Чи дійсно говорили про те, що буде якесь перезавантаження, новий етап, але мови не йшло про закриття, наскільки я розумію? До закриття нас не готували абсолютно. Як я і сказала, учора це була несподіванка для усього колективу, тому що ми прийшли на роботу. Я прийшла завчасно для того, щоб зробити свої справи перед нашою ранковою нарадою традиційною понеділковою. І, власне, працювала над своїм матеріалом, коли дізналася про те, що роботи в мене більше немає. І цей матеріал, напевно, вже не побачить світ. Що стосується розширення Київпосту, так, ці новини лунали раніше, ще у жовтні, десь 3 тижні тому, ми дізналися про розширення, плани про розширення Київпосту з Фейсбуку, власне. Нашу команду про це також ніхто не готував. Ми побачили ці новини з посту пані Олени Ратарі, це медіа-менеджерка власника Київпоста Дана Ківана, яка живе в Одесі. Вона зробила заяву у Фейсбуці, де заявила про те, що вона тепер буде заступницею головного редактора або навіть головною редакторкою української версії «Київпост» і, власне, буде очолювати цей проєкт і заявила про те, що буде наймати співробітників для нього. Але для нас, для співробітників англомовної версії «Київпосту» з 26-річною історією, такі новини від третіх осіб були абсолютною несподіванкою. Більше того, я хочу наголосити, що колектив «Київпосту» і це наше спільне бачення. Колектив «Київпосту» не проти розширення нашого медіа. Ми не проти нововведень і так далі. Ми не проти інших мов, більшої аудиторії. Ми проти призначень на посади людей з орбіти власника, до яких немає довіри в колективу «Київпосту», в яких немає кваліфікацій, які потрібні для того, щоб очолювати таке медіа, а, власне, знання декількох мов, тому що керівниця української версії не може не знати, що відбувається в англійській версії, тобто вона має знати англійську мову обов'язково на високому рівні, до прикладу. Є інші кваліфікації, яких не мала претендентка на цю кандидатуру зі сторони власника. Тому ми висловили свою позицію та засудили це рішення. Також вважаю важливим наголосити на те, про те, що не було жодної прозорості в усьому цьому процесі. Колектив «Київпосту» нам не було доведено про те, що розширення взагалі відбувається. Ми дізналися про це з інтернету, з Фейсбуку. І так не має бути, якщо ми говоримо про довіру в колективі і послідовність наших дій. Анно, зараз багато дискусій йдуть в площині того, чи є відповідальність за закриття «Київпост» у команди президента Зеленського. Його в цьому звинувачують його критики, опозиція. Наскільки «Київпост» як видання багато критикувало президента? І чи за вашими відчуттями може бути ця критика так чи інакше мотивацією власників до закриття? «Київпост» за свою 26-річну історію критикував усіх. Ми критикували владу постійно, ми критикували опозицію, ми критикували усіх. Усі президенти і усі уряди хотіли в тій чи іншій
в тому чи іншому ступені, вони хотіли закриття Київпост. Тому я не можу сказати, що адміністрація нинішнього президента якимось чином відрізняється від інших у самому баченні їхнього взаємозв'язку, скажімо так, з медіа, і, зокрема, «Київпост». Ми писали критично про пана президента Зеленського, про Порошенка і про їхніх попередників. Ми писали критично про будь-який уряд, будь-який бізнес, якщо для цього були поважні причини. Тому говорити про якийсь конкретний тиск конкретного президента, тиск був завжди, насправді. Просто зараз ми дійшли до точки, до якої ніколи не доходили, коли власник вирішив, що він не хоче більше знаходитися під цим тиском, і йому легше позбавити себе незалежних журналістів, які не йдуть на компроміси зі своєю совістю в першу чергу. Дякуємо, Анно, вам за включення. Дякуємо за коментарі. Спасибі, що долучилися. Ми будемо стежити і далі за заявами по цій темі. Анна Миронюк, журналістка видання «Київпост». Микола, ну давайте відреагуємо.